Привіт, це Павло Табаков, і я запрошую вас 8 серпня у Палац мистецтв на гаражний розпродаж, а також аукціон, на якому я особисто хочу представити от такий лот. Це футболка, в якій я піднімався нещодавно вперше на Говерлу. Ну і, звичайно, два диска. П'ятий диск Павла Табакова «Мій світ» з автографом і ще один такий самий. Приходьте, тому що всі кошти підуть на нашу армію. Давайте допоможемо нашій армії разом. Ми вас чекаємо.